Мене звати Борис Тарасенко. Я працюю для Альбертської ради українського мистецтва у Едмонтоні як програмовий асистент. І я також художник. Деякі дні я думаю, що мистецтво – це покликання. Інші дні думаю, що це просто робота, як будь-що інше. Запрошую вас брати участь у Canvas Canada Exhibit I для підтримки наших мистецьких організацій. Все, що вам потрібно, це прийти до ACUA в Едмонтоні або КУМФ в Торонті і отримати чисте полотно. Також можете придбати полотно в магазині. Тільки пам'ятайте, що полотно має бути розміром 10 на 10 дюймів. З порожнім полотном все можливо. Єдине обмеження – це ти. Шукаєте натхнення? Ось кілька слів, які починаються на букву І. Індик. Іконостас. Інопланетяне. Іглу. Ірина. Ікра. Інститут. Ім'я. Імшедь. Інженір. Ібиска. Ікла. Ігри голодні. Іво Бобу. Дякую і прошу, беріть участь.